Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій програмі ми говоримо про майстер-клас зліплення з повітряного пластилину, який проходить в рамках проєкту «Арт-лабораторія», організований громадською організацією 450 Кривий Ріг. Більш детально про нього нам розкаже волонтерка організації Катерина Кулекевич. Ради вітати. Давайте ми поговоримо про сам проєкт «Арт-лабораторія», так? Але почнемо все ж таки з майстер-класу, з теми нашої програми. І розкажіть більш детально про цей майстер-клас. Цей майстер-клас особливий, тому що він останній в нашому великому проєкті, який вже з лютого місяця активно набирає обертів. І от завтра відбудеться цей майстер-клас для малюків він. З повітряного пластиліну. Діти зроблять композицію «Дерево миру» на цьому майстер-класі. Діток ми чекаємо з 4 до 6 років. Вже, в принципі, група майже набрана, 18 людей з 25. Тобто, в кого ще є можливість, будь ласка, запрошуємо до нас. От, тому так, останній майстер-клас, проєкт «Арт-лабораторія» буде завтра успішно завершено. І я сподіваюся, що, можливо, воно отримує своє продовження в якомусь іншому проєкті або, можливо, в іншому, навіть в іншій громаді. А де буде проходити майстер-клас і як до нього, от ви сказали, що можна ще долучитися, що потрібно зробити для цього? Майстер-клас буде проходити в 14-й музичній школі. Там ми проводили і інші свої майстер-класи, і шопери, і там був танцювальний майстер-клас. Як можна долучитися? На наших сторінках в соцмережах, це вже і Телеграм, і Інстаграм, і Фейсбук, доступне посилання на реєстрацію. Ви реєструєтесь, потім ми вас додаємо до групи Viber, де вказуємо точне місце, що з собою взяти, якщо це необхідно. І, наприклад, якщо є вільні місця, ми просимо запрошувати своїх знайомих. До речі, в нас розширилася категорія дітей, яких ми запрошуємо. Ми ще запрошуємо дітей ветеранів і військовослужбовців. В принципі, якщо вони мають сестер або знайомих, які не належать до вразливих категорій, ми також їх будемо раді бачити, тому що це діти, і ми знаємо, що їм буде дуже цікаво, тому запрошуємо всіх бажаючих. Так, чудово. Давайте тепер поговоримо про сам проєкт «Арт-лабораторія». Так, от, які конкретні види мистецтва охоплював проєкт? З лютого місяця ми охопили декоративно-прикладне мистецтво, це декупаж, це ліплення, хореографія у нас була, танцювальний майстер-клас, не тільки мистецтво, ще й спорт ми охопили, тобто це в нас був 10 квітня в Центральному міському районі, до речі, і якраз спортивний марафон в Покровському районі, там, де були і кікбоксинг, і шахи, і дартс, і руханки, тобто не тільки мистецтво ми розвинули, навіть пішли і в хореографії, і в танці. Ще не вистачає музики, але я думаю, ми щось придумаємо. І співи, будемо щось в цьому напрямку також думати. Але і так дуже широкий такий спектр, так, всіх цих видів. А які проекти проводились паралельно в рамках проєкту «Арт-лабораторія» або, можливо, поза ним вашу організацію, ну, протягом цього часу? Проєкт займав насправді дуже великий такий клаптик і мого життя, і життя нашої організації, тому що за проведенням одного заходу стоїть дуже велика робота. Треба зібрати дітей, закупити матеріали, привезти, організувати. Так як в нас були два таких крупних заходи, це спортивний марафон в Покровському і в Центральному міському районі, і був великодній кошик. Там треба було палатки, столи, тобто це такий великий об'єм, на який треба час все організувати. Тому паралельно ми лише там надавали якусь допомогу, якихось таких грандіозних проєктів ми не змогли реалізувати, тому що арт-лабораторія, ну, здається, дуже, ну що, зібрати дітей і все. Насправді дуже великий, об'ємний проєкт, але він нас багато чому навчив. Тобто ми навчилися організовувати як швидше, як крутіше, а що ще додати, щоб дітям було цікавіше. Тому от паралельно, на жаль, я чогось такого конкретного не скажу, але от арт-лабораторія для нас великий, масштабний і дуже важливий проєкт для нашої організації. Це великий проєкт, який відбувався протягом майже 6 місяців. Тобто півроку працювала арт-лабораторія, скажімо так. Чи відрізняються майстер-класи арт-лабораторії від інших подібних заходів, які проходять в місті поза містом? Я думаю, трошки, можливо, за атмосферою, тому що все ж таки ми починали працювати з категорією ВПО, і дітки в цій категорії відрізняються тим, що вони ще не звикли там до наших шкіл,
класно було, що діти пішли на заняття і в 14-ту, і в 13-ту музичну школу, почали розвивати свої здібності. Це була мета нашого проєкту, вона успішно досягнута. І от вони відрізнялися тим, що вони з особливим якимось таким задоволенням вони спілкувалися з дітьми, тому що це «а ти звідки?», «а я от там з Херсонщини», «а я з Миколаївщини». І якби такий процес, де діти знаходили якісь дотичні теми і трошки розслаблялися, психологічно розвантажувалися. Тобто, можливо, цим, трошки атмосферою. Але в цілому заходи для дітей, вони завжди веселі, класні, приносять задоволення і посмішки і дітям, і батькам. Тому, я думаю, особливо не відрізняються. Але ну, ми будемо над цим працювати. Хотілося б, щоб ми були унікальні в цьому напрямку. Так, хочеться дуже запитати. От я знаю вашу організацію, ви допомагаєте нашим військовим, у вас така досить серйозна організація. Як тоді з'явилася ця ідея півроку тому зробити саме чомусь дитячий такий проєкт? До нас звернулася школа музична. Нам потрібні якісь проекти з громадськими організаціями. В цьому зацікавлені ми в першу чергу. І ми, ну, давайте спробуємо щось, можливо, якийсь майстер-клас. Потім, коли вже долучилось фінансування від інших організацій міжнародних, вони кажуть, мало одного майстер-класу, давайте трошки більше. Ну, трошки більше, ми вже задумались. Так, а що ще? І от там ще інша школа доєдналася. А давайте декопаж, а давайте танці, а давайте ще спорт приєднаємо. Давайте. І щоб не перевантажувати ні наших робітників і волонтерів, ні перевантажувати дітей, то і батьків в тому числі, тому що вони працюють, ходять кудись, то ми вирішили просто розподілити на там два заходи в місяць. Але от, наприклад, квітень був перенасичений, там було 4 заходи у нас, ну так вийшло. Але в цілому вони всі були, діти приходили, всі отримали задоволення. Тому якби я вважаю, що проєкт, який народився 6 місяців тому, і він протягом 6 місяців був успішний, постійно в принципі, так, він працював. І класно, що досі, буквально вчора набрала директор 13-ї школи, ми з ними вже закінчили проєкт «Арт-лабораторія», і вона каже, ну ми сумуємо, нам треба щось ще, давайте щось ще. От до Дня захисту дітей ми також плануємо захід, вже анонсуємо, скажімо так, що 1 червня ми чекаємо усіх на території музичної школи, будемо влаштовувати свято, тому обов'язково слідкуйте за новинами. Але це вже поза проєктом «Арт-лабораторія». Так, це просто буде свято до Дня захисту дітей. Угу. До речі, от про саме педагогів, митців, які викладають на цих майстер-класах, так? Як вони долучаються до реалізації проєкту? Активно, неактивно в Кривому Розі? Ну, викладачі, насправді, їх роль в цьому проєкті дуже велика. Викладачі наших мистецьких шкіл, саме вони продумують тематику, саме вони стоять з дітками, допомагають їм, розповідають їм, що таке мистецтво, а що таке декупаж, коли він виникав. І треба їм дуже подякувати, тому що вони робили це не в свій робочий час, просто через те, що вони хотіли долучитися, дійсно, через просто свою ініціативу, що їм цікаво попрацювати в цьому напрямку, розповісти комусь ще про їх мистецтво, про їх напрямок в роботі. І я особисто від нашої команди дуже вдячна, тому що ініціатива, одна організація не може нічого зробити. Ми всі розуміємо, що одна людина, вона зробить, ну, 10%. Якщо це якась комунікація, а особливо така, там, з музичними школами, що і педагоги різних, тому що були і концерти. Долучались і викладачі, і учні музичних відділів. Це також великий спектр роботи. Тому ми дуже вдячні за те, що вони долучаються до ініціативи, активно дійсно долучаються і роблять дуже класний продукт, такий як арт-лабораторія. Без них би його просто б не існувало. Це дуже чудово і дійсно треба їм за це подякувати, так само як подякувати і вашій організації. І в кінці, так, арт-лабораторія закінчує своє існування, скажімо так, можливо, на трішечки, можливо, не завжди, але які плани на найближче майбутнє, окрім свята до Дня захисту дітей? Ми дуже хочемо відкрити простір для дітей, в якому будуть проходити на постійній основі такі майстер-класи. Окрім цього, ми хочемо влаштовувати там різні зустрічі, будуть приїздити інфлюенсери, блогери, надаватися психологічна, юридична допомога, якщо це буде не потрібно. Але для цього треба проробити дуже багато роботи з пошуку фінансування. Тому, якщо хтось має ідеї,
ми готові їх вислухати, можливо, хтось також має, ну, наприклад, майстрині для майстер-класів. Це, ну, скоріш за все, на волонтерській основі. Можливо, хтось готовий виділити два рази на тиждень по одній годині, щоб просто приділити час, хтось класно вміє там вишивати чи ще. Будь ласка, ми готові до, ми відкриті до таких пропозицій, будемо дуже чекати. Тому що, знову ж таки, одна організація зробить мало. Якщо хтось буде долучатися і допомагати, ми всі разом зробимо дуже крутий проєкт, який зробить дійсно користь для наших дітей. Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали в нашій студії, і подякувати вам за не тільки допомогу нашим військовим, а й допомогу нашим дітям. От, тому що завдяки ось таким проєктам вони розуміють, що вони можуть жити звичним і дуже позитивним і гарним життям для себе. Дуже дякую. Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про майстер-клас для дітей в рамках проєкту «Арт-лабораторія». На гостях у нас була Катерина Кулакевич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.